«Цікаво, вельми цікаво», – сказав імператор. «Гарно вийшло?» «Гадаю, що так. Я хотів би послухати». «Невже це тебе цікавить?» – здивувався Сенека, адже досі Нерон не виявляв такого бажання. «Дуже». Сенека мить повагався для годиці і почав читати. Нерон сидів, зручно вмостившись у кріслі. Ще не скінчилась перша дія, а йому вже стало нудно. Він не встигав за влучними гладенькими словами, не міг зосередитись і скоса, поглядаючи на пухкий рукопис, з нетерпінням чекав останньої сторінки. Сенека читав довго, а імператор тим часом заплющив очі і, дожидаючи своєї черги, натхненно запалом повторював про себе власні вірші. Коли трагедію було прочитано, Нерон підвівся, вимучено всміхаючись і з подивом потис учителеві руку і обняв за плечі. «Це просто шедевр», – повторював він. «Такого ти ще не писав, досконало, що не кажи». Сп'янілий від віршів і похвал, стомлений довгим читанням, Сенека потирав лоба і розгублено крутив головою, встав і ледве спромігся на простенькі слова подяки за визнання. Імператор нетерпляче міряв кроками кімнату. «Я теж», – мовив він, прислухаючись до стугону власного серця, – «я теж дещо написав одну елегію». Сенека не одразу втямив. «Ти?» – перепитав він. «Я?» – тихо відповів Нерон, украй схвильований. «Спробував написати про Агамемнона». «Важка тема, відповідальна справа. Коли твоя ласка, то я насмілюся просити тебе почитати». «Тобі буде нудно». Нерон театрально замахав руками. «Та я ж і читати до ладу не вмію», – не вгавав він. «Та й навіщо? Елегія довга, просто довжелезна». «Гаразд, прочитаю, але з умовою. Коли набридне, зупини мене». Нерон почав декламувати елегію. «Подобається?» – жадібно спитав, дочитавши. «Дуже». «Будь щирим». «Я щирий», – поспішив запевнити його Сенека. «Особливо початок». «Мені теж так здається. Початок удався, а кінець?» «Теж добре. Порівняння, ніч, мов біль. А вже ж», – згодився Нерон, – «мені це теж до вподоби». Сенека доторкнувся долонями обличчя, проганяючи з нього байдужість, що під впливом довго, занудного вірша заснувала його сірою павутиною, волів видаватися розпашілим і схвильованим. «Бадьорий, те, – мовив він, – аби щось сказати, що вже твій перший твір вийшов таким вдалим». «Справді? Свої рідні вірші? А не задовгі?» «Ні, аж ніяк ні. Читача треба підготувати, створити йому відповідний настрій. Бо я можу скоротити», – гнув своєї імператор, переконаний, що це зайвий, чекаючи нових похвал. Неначе старий лис, він потай стежив за реакцією свого вчителя. «Кожен рядок у віршах не може бути бездоганний», – мовив той, – «однак разом вони творять гармонійну цілісність». «Словом, залишити як є?» «Хіба що посередині. Що саме?» «Певне, ось тут», – завагався Сенека і, взявши до рук рукопис, як справжній професіонал, тицьнув пальцем у якийсь рядок. «Це?» «Ні, цього шкода», – відказав Сенека. «Так можна порушити всю структуру. А потім тут прекрасна ритміка. Рядки неначе плинуть за течією». «Чудова ритміка. Мій незабутній батьку». «Цезура в третій стопі», – пояснив Нерон і заходився декламувати вголос. «Мій незабутній батьку, ти спускаєшся в обійми Аїда». Тепер він уже не хотів нікого слухати. Лише себе, свій голос і свої вірші, котрі прочитав ще раз, розчулено, зі сльозами на очах, затинаючись, жестикулюючи після кожного слова, огортаючи все хмарою своїх почуттів. Він тішився, як сліпо тішишся собою хвилею гарячої крові, котра, затоплюючи мозок, сліпить очі. Він дуже боявся не сподобатися Сенеці і собі самому. Тому слабкіші рядки декламував з особливим запалом, що найдзвінкіше, ніби невдалі місця були на
і обридлий текст, у якому топив страждання довгих тижнів і остогідлі вірші, немов просякнуту випарами тіла і знайомим запахом поту сорочку, він намагався подати по-новому, щоб викликати серед інших той подив, який відчував сам у тяжких муках гіркого зачаття. Він задихався в обіймах нещадної жаги. Ніколи не відчував він, повелитель, такого трепету. Ні раніше, ні пізніше, ніколи. На крилах своїх віршів його несло під хмари, і там у височині йшла обертом голова. Серце так гучно калатало, що він ледве чув власний голос. Проте йому ще вдавалося скоса позирати на Сенеку. Той сидів на низькому ослінчику весь, удавана увага, і його тонкі улесливі вуста повторювали рядки імператорового вірша. Сенека більше не робив зауважень. Він безперестанку кивав головою, хвалив раз за разом, однак свого лукавого погляду він приховати не міг. Перехопивши цей погляд, імператор враз затнувся. Став пильніше вдивлятися в обличчя Сенеки. Він зрозумів, що вірші вчителю не сподобалися. Йому це стало ясно як день, і він хитро боронився впіввуха, слухаючи похвальбу. Насправді ж він боявся справедливої критики. Він хотів ще довше подовжити цю невизначеність, бо пізніше, як йому здавалося, всі його потуги будуть даремні. Він був гонористий, різкий, занозистий. Проте лиш за одну похвалу віддав би все, цілував би ноги старому поетові. Якою мала бути ця похвала, Нерон і сам до ладу не знав. Йому хотілося, щоб бурхлива хвиля тепла вилилась з вологих від розчулення очей, гарячого чола Сенеки і розтопила скам'янілий у віршах біль. Та цієї очікуваної, важливої, вирішальної похвали все не було. Коли Нерон декламував свого Агамемнона удруге, на останньому рядку його почало лихоманити. Дочитавши, гордовито кинув рукопис на стіл. Він був задоволений і різко перевів розмову на інше. Відразу. Довго він жив, немов сновида, і почувався майже щасливим. До нього повернувся утрачений спокій і сон. Раз за разом, перечитуючи елегію, Нерон шукав себе, неначе юродивий, що роздивляється своє обличчя у дзеркалі, одначе лише ввечері у сутінках. Він іще боявся світла. Потім сп'яніння минуло і настала відраза. Біль знову розколював голову, коли імператор ходив покоями, намагаючись викинути навіть думку про свої вірші. Якось він знову взяв свій рукопис і, переглянувши його, знітився. Які тріскучі і порожні рядки. Ідея банальна, епітети надумані, сцени одноманітні, непродумані, випадкові. Це була така нуда, що він ужахнувся. Невимовною, нестерпною нудьгою війнуло від поеми. Якось раніше, коли Нерона тіпала лихоманка, йому приснилося, що він жує гарячий пісок, який вібрав у себе всю слину. І ще довго потім пісок скрипів на імператорових зубах. Схожі страхіття мучили його і нині. Він винуватив себе в дилетантстві та глупстві, смакував нікчемну порожнечу рядків, щоб згодом, тамуючи біль, знову перечитати їх. Викинув середину, і в елегії утворилась прогалина. Поміняв місцями початок і кінець, переставив рядки, замінив гекзаметри пентаметрами, потім усе відновив і в безнадії почав писати заново. Елегія розросталась, ставала у 10, у 20 разів більшою, неначе якесь страховисько, що видовжувалось на очах, загрожуючи поглинути все довкола. Нерон кинув це заняття. Він устав блідий і згадав про Сенеку. «Порятуй мене, я більше не можу», – вигукнув знесилено. Його нерви були, мов, напнуті струни. «Відчуваю, що гину». Сенека не одразу збагнув, про що мова. Лише коли побачив у руках Нерона елегію, сів поруч. «Заспокойся», – доброзичливо всміхнувся. Гадав, що імператор утратив інтерес до свого твору і забув про нього. «Погані вірші», – провадив Нерон. «Погані, погані». Сенека все ще посміхався.
У тебе рум'яне обличчя, молоді очі палахкотять. Сонце заслала пухнаста хмаринка. Я незадоволений, пригнічено промимрив імператор. Я про це знаю, відказав філософ. Давно знаю, всі поети такі. Інші теж? Безперечно, по-батьківськи тепло додав Сенека. Тобто не всі, а лише гарні. Не здариш, бо цілком певні себе. Вони завжди задоволені собою, бо засліплені. А гарні їм на противагу бачать труднощі, знають різницю між бажаним і дійсним. «Ти мене втішаєш», – сумно мовив Нерон. Сенека поглянув на нього, який впертий і затятий. Посерйознішав. «Ні», – мовив Сенека, – «немає потреби тебе заспокоювати. Справді немає». «Отже, вірші не такі вже й погані?» «Непогані», – Сенека хвильку перечекав, – «а прекрасні, просто чудові. Тобі можна вірити?» Підозріливо спитав щасливий Нерон. Сенека попросив елегію. Зацікавлено потягнувся по неї, проте коли взяв у руку, зморщився, ніби доторкнувся до гидкого хробака, якого треба було погладити. А це були лише вірші, посередні, грамотні, переобтяжені міфічними сюжетами, з усталеним розміром. Філософ добре знав, що йому не під силу допомогти ні віршам, ані їхньому авторові. Та аби хоч щось зробити, трішки виправив початок. Викреслив пару рядків, так буде краще. Потім вони прочитали елегію разом із захватом. Від щастя імператор був на сьомому небі. «Хіба я тобі не казав?» – тріумфував Сенека. «А то ж, обіцяєш не бути більш маловіром?» «Так», – пролепетав Нерон в екстазі. «Та зрозумій мої страждання. Я знаю, що найважливіше в житті писати, єдине, що варте уваги, лише це. А якщо це неможливо, або у мене немає хисту, що ж мені тоді робити?» «Ти занадто скромний, імператоре», – мовив Сенека, ревнуючи не самохід, як кожен літератор, коли побратими розхвалюють його майстерність, і він розуміє, що радість творчості знайома не лише йому одному. «Ні-ні, я не скромний». «Це ти скромний», – довірливо сказав Нерон. «Нещодавно, закінчивши елегію, я поїхав покататися. Коні летіли, мов птахи. Довкруж було так чудово і свіжо. Разом зі мною мчало і літо, неначе я вогняним смерчем здіймався вгору». «Ти справжній поет», – похвалив Сенека. «Лише поет може так вивернути душу. Слухай, напиши про це». «Про це? І про це також. Усе, про що думаєш, і не барися. Дитя моє, перед тобою безкінечний шлях вдосконалення. Ти ще молодий, а в царину справжнього мистецтва входять на схилі років». Його потішало, що на троні сидить поетик, і лестило марнославству, що там, на горі, ловлять його кожне слово. Перед ним відкривалися нові перспективи. Його дружба з імператором щодень міцніла, ставала сердечнішою. Жагу, що пробудилася в імператора, він хотів використати у своїх планах. В інтересах імперії Сенека збирався нишком виховати Нерона м'яким та милосердним, а для цього існувала поезія. Ліки для вседержця та 90 мільйонів його підлеглих. Калігулі і решті імператорів бракувало певної краплини любові до мистецтва. Ця ідея глибоко запала філософові в душу, Сенека остаточно відкинув вагання, які досі ще не міг збороти, і почав розмову. З висоти, немов це він сидів на троні. «Воістину, ти не лише поет, але й розумна людина. І ти зробив вдалий вибір. Тепер увесь світ цілком належить тобі. Правителі лише очолюють державу тоді, як поети можуть усе. Панувати над світом, тримати на плечах землю, як атлас. Без мистецтва життя неповноцінне. Навіть філософ не такий цілісний і щасливий, як поет. Філософ може лише відвернути біду, натомість поет перетворює зло в добро. Навіть коли зло вже перемогло. 8 років я прожив у засланні на Корсиці, далеко від Риму, серед похмурих скель і ще похмуріших варварів. Моїми друзями були малярійні комари,
Але в страшній самотині, заплющивши очі, подумки, я переносився туди, куди хотів. Вигнання було лише сном. «Лише сном», – прошепотів Нерон, пронизуючи поглядом старця. «Пануй над людьми, а поезія допоможе тобі панувати над собою», – вів далі Сенека. «Тільки вперед, пиши завжди нове, не переймайся минулим, забудь, облиш його, як дерево сухе листя». Нерон вдячно слухав, мов невеликовно хворий, котрого вводять в оману. «Щось почитати?» – спитав він. «Ні», – злякано відповів Сенека. «Чому?» Сенека важив своїм впливом на імператора, а тому боявся, що той познайомиться з більш талановитими поетами, ніж був сам. «А втім», – додав, – «читай». «Що саме?» Сенека замислився, неначе лікар, якого просять прописати дієту. «Гомера і Алкея», – порадив перегодя. «Можна Піндара, Тіртея не треба. Його поки що не читай». Нарешті він отримав свою лікарську винагороду – 200 тисяч сестерцій. «Передусім ти повинен пізнати життя», – мовив він. «Ти ж бо ще не знаєш життя, джерела всілякого досвіду. Молодь бачить лише поверхню явищ, лузгує оболонку, те, що під ними для неї таїна. Звідсіля, з висоти престолу, ти всього не осягнеш. Треба зійти нижче, оглядітись. Згодом поговоримо про це». «Так», – покірливо прошепотів імператор, – «веди мене за собою». Літературна школа. Імператор багато працював. Уночі біля ложа лежала очеретяна паличка, якою він занотовував усе, що спадало на думку. Написав кілька віршів, поміж них ідилію про Дафніса і Хлою та оду про стріловержця Аполлона. Захопився трагедією, котра писалася навдивовижу легко. Нерон був цілком задоволений роботою. За один рік він написав стільки, що можна було б скласти невеличку бібліотеку, і він з гордістю поглядав на свої твори. Свій час він розподілив так, щоб не було жодної вільної хвилини. Своє життя підпорядкував єдиній великій меті. Спрагло кинувся до навчання. Читав вірші, а деякі вивчив на пам'ять, щоб їхня музика, влившися в душу, надихнула на нові ідеї. Після уроків Сенека прогулювався з ним, звертаючи його увагу на такі речі, яких Нерон раніше не помічав. Учень видавався вельми здібним. Опріч того, імператор навчався самотужки, виконуючи настанови свого вчителя. Якось імператор вирушив разом із інженерами оглянути римські околиці, де повільно йшли роботи з благоустрою міста. Поки інженери радились між собою, він покинув їх, наказавши віднести себе до брудних та кривобоких завулків, де в страшних злиднях тіснилася біднота. Канавою повільно плила смердюча рідина, на вулиці, якою погоничі підганяли палицями мулів, серед шевських майстерень, що повгрузали в землю, та скособочених шинків, край канави валялися здохлі собаки й коти. Сморід забивав дух. Видовище занепаду лякало й чарувало водночас. Нерон, котрий досі сторонився життя і споглядав його із здаваною цікавістю, зупинив ноші. Люди висовували голови із своїх халуп і боязко ховались назад, неначе над ними розверзлося небо. Нерон стежив за ними. Жага пізнання стала тепер його другою натурою. Його бентежила близькість незнайомих людей, які приховували в собі невідомі скарби, тягар важкого життя. Нерон страждав від болісної цікавості, що вони ховають собі. Коли якийсь волоцюга шмигнув повз нього у двері, він довго замислено дивився йому вслід. Над канавою сиділа стара жінка. Вона розтирала свої розпухлі в ранах ноги. «Болить?» – спитав Нерон зворушено і водночас нахабно. Стара понуро дивилася на нього, нічого не відповіла. «У тебе, певне, дуже болять ноги», – голосно перепитав імператор, вагаючись між співчуттям і байдужістю. «Хочеш, щоб твої ноги не боліли? Щоб ти могла бігати? Як у 20 років, хочеш?» Стара й на це нічого не відповіла, по її обличчю потекли сльози. «Не плач», – заспокоїв її Нерон, лукаво взблиснувши очима. «У мене теж ноги болять».
Такі жарти він викидав не раз. Якось пішов на зерці за перехожими, котрі не підозрювали, що за ними крадеться імператор, поки налякані не сховалися. Іншим разом запевняв негарних дівчат, що вони красуні, а вродливим утовкмачував, що вони потворні, і сміявся з їхнього зніяковіння. Нерон майже не займався державними справами, однак мав славу доброго правителя. Його байдужість сприймали за милосердя, нудьгу – за доброту. Замість нього правила Агріппіна, котра досі слухала засідання Сенату за ширми, а тепер головувала на них. Все залежало від неї та Паланта, її коханця. Вони порядкували вдвох. Одного разу на засіданні Сенека запропонував залучити до роботи Сенату імператора, обравши його консулом, бо той цілком занурився в свої справи. Та це не допомогло. Нерон лише в ряди годи з'являвся на засіданнях. Тоді Сенека сам навідався до імператора, щоб трохи присоромити свого учня. Нерон був не один. Він розмовляв з двома химерними типами. «Ти його не знаєш?» – спитав Нерон, показуючи на брудного, нечесаного чолов'ягу в сандаліях з розв'язаними ремінцями. «Зодік». Сенека зміряв поглядом обірванця. «Теж поет», – пояснив імператор. «Зодік – низенький, опецькуватий тип з пласким носом і маленькими очицями, що безперестану кліпали, дивився на Сенеку як собака на людину із страхом і безконечною шанобою. Колись він, певне, був ремісником. Філософ, звичайно, його не знав, бо такі поети сотнями тиняються формом. П'янички, нероби, неспроможні видати свої книжки, вони читають власні вірші перехожим на вулиці, поки їх не відлупцюють. Фаній, показав Нерон на іншого гостя, дещо миршавішого від Зодіка, теж приземкуватого, в поношеній тозі, Фаній вважав за краще триматися осторонь. Теж... «Поет?» – насмішкувато спитав Сенека. «Пише вірші», – пояснив Нерон. «Багато віршів». Сенека окинув товариство прискіпливим поглядом і все зрозумів. Вони зналися давно. Двоє цих гнойовиків випадково потрапили на очі імператору. Вони нав'язалися йому, як і іншим, і не викликали у нього відрази. Видавалися простими і скромними. «Я їх не знав», – збентежився Сенека. «О, це дуже потішні хлопці», – мовив Нерон. «Справді самобутні». Сенека вже не так суворо позирав на них, тамуючи неприязнь, спитав, чому мовчите? У присутності вчителя Зодік із Фанієм боялися й рота розтулити, але зараз щось промимрили. «Не бійтесь, сміливіше, як звикли», – підбадьорював хлопців імператор. Після цих слів обидва шмаркачі підбадьорилися і заходилися обкладати і поливати один одного брутальною лайкою, цією мовою передмість, кожне слово якої просмерділося. «Ти чув?» – зайшовся реготом імператор. «Тепер я їх знаю», – кивнув у відповідь Сенека. «Скоро взнаєш іще краще. Побачиш, що вони коять на вулиці. Дуже кумедні. Ходімо з нами». Нерон веселий, безтурботно збіг із пагорба. У ньому вирувала невичерпна молодість. Він щосили веселився, кричав, репетував, наслідуючи голоси інших людей. Сенека втомлено плентався позаду. Зодік із Фанієм очолювали процесію. Їх супроводжував лише один раб, котрий освітлював дорогу бронзовим карбованим ліхтарем. Вулицею сунули заглиблені в свої думки перехожі. Втомлені люди поверталися додому. Двоє імператорових друзяк почали вітатися з кожним стрічним, запопадливо, з повагою. Багаті торгівці, власники ткацьких майстерень і красилень бадьоро відповідали на вітання, однак через пару кроків зупинялися і, оглядівшись, міркували, хто ці незнайомці. Даремне напружували пам'ять. Затим повні підозр пішли далі. «Цікаво, еге ж?» – спитав Нерон, в якого від реготу з очей котилися сльози. «Всі люди, мов ляльки, тепер давай мідяка», – звернувся він до Зодіка. Той витяг з кишені монетку вартістю в один ас і прицільно метнув її у каблук якогось патриція, що саме поспішав дорогою. Той роззирнувся здивовано на всі боки, але, побачивши під ногами монетку, нахилився і заховав її.
що сам випадково впустив її додолу. А ще смішніше буває, коли додому повертається ціле сімейство, мовив Нерон, батько, мати, діти і нянька. Варто лиш монеті дзенькнути, як вони присідають навпочіпки, мов за командою. Всі, навіть багаті, довго шукають, а потім радіють. Нерон теж не ловив гав, розходився не на жарт. Влучив мідяком у ногу одній поважній знатній жінці, яка прогулювалася з чоловіком, та зробила йому зауваження. Тоді Нерон почав насміхатися з неї і, діставши відсіч, ущипнув її за підборіддя й груди. В непроглядній темряві чоловік відлупцював імператора. Наступного дня з'ясувалося, що це був сенатор Юлій Монтан. Надалі Нерон перед виходом у місто перевдягався. Гримував і одягав його актор Паріс. Нерон ставав то воїном з коротким і широколезим мечем, то едилом, то народним трибуном, а чи волоцюгою-голодранцем. Першого вечора імператор надяг брудно заложеного плаща і засмальцьованого капелюха. Так у дощ завжди одягалися римські візники. Нерон лихословив і плював крізь зуби. Біля великого цирку штовхався народ. Нерон непомітно розчинився в юрбі. В цей час Зодік, заклавши два пальці в рота, довго висвистував у темряві, поки з довколишніх дерев'яних халуп не повилазили повії, єгиптянки і грекині, що жалюгідно кокетуючи пішли в танок. Серед них Зодік вибрав одну немолоду вже гетеру. «Кицюню», – мов він, – «зупинися на словечко». «Богиня!» – крикнув слідом за ним Фаній, упіймавши її погляд. Нерон з Сенекою стояли осторонь. Жінка наблизилася до Зодіка. «Чого тобі треба?» – спитала вона, бо не звикла до таких пристойних кавалерів. Досі її кликали лише нужденні раби. Вони почали про щось радитися. Піддавшись сильній спокусі, Нерон залишив свого вчителя і підскочив до повії. «Чарівниця!» – проспівав він, наслідуючи свого друга Зодіка. «Я ще не бачив таких красунь!» І за прикладом Фанія зробив непристойний рух. «Вона причудово говорить», – прошепотів Зодік. «А як тримається?» – похвалив її Фаній. Жінка знизала плечима. «Не блазнюй». «Я не блазнюю», – відказав Нерон лихим нахабним тоном візника. «Ти мені подобаєшся». «Підеш зі мною?» «Хоч світ за очі», – відповів Нерон. «Хто ти?» – спитала жінка хрипким голосом. «Хіба не бачиш, що маєш справу з хвацьким візником? Мій господар уранці дав дуба, і тепер я гуляю». «Ти не візник». «Тоді хто ж?» «Хтось інший», – змірявши його поглядом, відповіла повія. «Ти дивив, гадала», – вів своєї Нерон. «Я хтось інший. Ось тепер скажу тобі правду. Я імператор. Римський імператор». Сенеку вразила поведінка Нерона. Те, що він почув і побачив, йому здалося свіжим і оригінальним. «Ти, приятелю, пришелепкуватий, а не римський імператор», – відповіла жінка. «Божевільний». «Вірно», – згодився Нерон. «І ти теж не та, за кого себе видаєш. Я бачив тебе вранці. Не переч, ти була в храмі Вести». «Ех, весталко, до чого ти дійшла?» Жінка зареготала. Довкола неї зібралися інші повії. Вони оточили веселого візника. Вдалині почувся якийсь свист, і друзі Нерона потягли його далі, аби не перепало на горіхи. Такі прогулянки, як водиться, закінчувалися в шинках. Поети пили густе вино, що швидко вдарило в голову, потім засинали, вмостившись долі. Сенека розмовляв з Нероном. Пізніше до них приєднався Паріс. Якось після спектаклю актор приніс до шинку золотисту бороду і тризуба. Того дня він грав Нептуна. П'яний, мов чіп, Нерон відібрав у нього й те, й друге. На вулиці він начепив бороду і з тризубом у руці, як морський бог, почвалав із Сенекою у вранішньому тумані. Біля підніжжя палатинського пагорба їм зустрівся якийсь горбань. «Чому ти горбатий?» – жорстоко спитав у нього Нерон. Горбань тоскно подивився на незнайомця, не відповідаючи на грубе запитання, яке чув уперше на віку. Хотів з мовчазним презирством іти далі. «Стій!» – закричав Нерон. «Ніколи, друзяко, не задирай!»
Подивись, у мене немає горба, але я цим не хизуюся. Якщо спина у людини трохи вигинається колесом, то вона горбань, тільки й того. Завтра я зламаю собі хребет і стану горбатим, як ти. Тож іди, верблюде, окрасо пустелі, і не дери вгору носа. Горб, безперечно, добра штука, але він усе ж таки не настільки гарний, як тобі здається, хоча як на чий смак. Імператор ледве тримався на ногах. Щоб він не впав, Сенека схопив його за руку. Обіпершися на вчителя, Нерон без угаву базікав. «Ей, ти!» – зовсім п'яний, – сказав він Сенеці. «Щойно мені спала на думку одна річ. Голова людини схожа на горіх. Тобі не здається, чи на яйце? Треба її розбити і подивитися, що там усередині». І гучно засміявся. Сенека засміявся й собі. «Або ще». Чому все саме так, як воно є? Чому небо не червоне, а зірки не зелені? Чому море не жовте? Чому леви не літають? А головне, чому чоловіки не вміють народжувати? Чоловіки чоловіків, а жінки жінок. Він реготав так гучно, що Сенека злякався. «Ну що?» – шкірячи зуби спитав імператор. «Вельми цікаво», – відповів філософ, – «однако треба вже спати». Удома Нерон намагався пригадати події бурхливої ночі, але не в змозі був з'ясувати для себе, хто недавно блазнював і хто зараз над цим розмірковує. Йому здавалося, що свою роль він грав кепсько. Думки плуталися в голові, він ненавидів себе. Все довкола оповив туман. Одне було безперечно. Від останніх бійок порозпухали повіки і пекли очі. Нічні розваги не минули безслідно. Та зваживши все, Нерон вирішив, що так і треба. Із запалом літератора початківця кинувся відтворювати на папері все пережите напередодні. А наступного дня все повторилося. Крила ростуть. Лалагі, що, моя люба, він уже повернувся? Ще ні, моя дорогенька. Поглянь ще раз, няню. Іду, моя миленька. Лалагі, нянечка Октавії, поспішила в коридор, щоб пройти до імператорських покоїв. У височенній галереї нянеці сперло в грудях дух від вологого повітря, кожен її крок відлунював зловісною луною, яка на віддалі перетворювалася в стократ підсилене ревіння. Було ще темно, лише в руках вартових палахкотіли смолоскипи, проте цього було не досить, щоб розігнати нічну пітьму. За рудою примарною смугою світла в глибині галереї причаївся таємничий підступний морок. Октавія залишилася сама. Вона охопила долонями свою маленьку чорняву голівку. Їй було 14 років. Трьома роками раніше вона вийшла заміж. Відтоді жила в палаці серед незворушних, високих і похмурих стін. Ще дитина Октавія вдень гралася ляльками, а вночі тремтіла зі страху. Повернулася няня, повідомила, що імператора ще немає. Октавія гірко зітхнула. «Не любить він мене», – мовила. «Бачиш, не любить». «Розказати тобі що-небудь?» – спитала няня. «Чому він мене не любить?» – провадила Октавія. «Скажи, чому не любить? Може, я не гарна, не зенька?» І вона встала. Праправнучка Августа, імператриця, повернулася до няні, щоб та її розгледіла. Вона справді була невисока на зріст, але струнка й шляхетна. Її тіло мало довершені форми римських статуй. «Ти красуня, моя люба, справжня красуня. Однак він мене не любить», – запхикала Октавія. «Що мені робити? Сміятися?» «Каже, що я похмура. Балакати? Він доводить, що я й цього не вмію. Зовсім не бачуся з Британіком. Вже рік, як не зустрічаюся з братом. Чи не трапилось чого з ним?» Нянечка всіляко заспокоювала Октавію, цілувала її руки. З вікон першого поверху виднівся портик і оповитий темрявою імператорський сад. У його глибині біля водограю поміж фігових дерев, як завжди, звучала музика. «Чуєш?» – спитала нянечка. «Хтось знову грає на флейті». «Яка весела пісенька», – промовила нянечка, підспівуючи. «Яка сумна пісенька», – сказала Октавія, хоча флейтист і далі награвав той самий мотив. Вони сиділи у великій залі, слухаючи простеньку пісеньку, ніби рабині за ґратами, що прислухається до щебету вільних пташок. Тужила флейта,
і разом з нею плакали всі кущі й листочки. Октавія притулилася до стіни, і її мрії полинули кудись далеко на хвилях мелодії, аж доки вона побачила біляву голову імператора, почула його голос. Вона кохала його дедалі сильніше. Вони зрідка зустрічалися за столом. Як правило, Нерон був стомлений та злий, навіть погляду її уникав. Його непокоїла присутність цієї лякливої жіночки, руки й ноги якої завжди були холодні, мов у жаби, а очі заплакані. Йому здавалося, що вона пригнічує його. Вони обмінювалися кількома словами. «Імператриця? Імператор?» Потім він поспішав до своїх друзів і скаржився, що його не розуміє, не може зрозуміти ця дівчинка, хіба вона здатна збагнути поетову душу. Нічні походеньки ставали щораз дикішими. Якось уночі на околиці в шефській майстерні Нерон зустрів потворного карлика, косоокого, пришелепкуватого звірка, і забрав його до себе в палац, щоб тримати там для забавки. Карлика звали Ватіній, а Зодік з Фанієм щовечора творили нові чудеса. Одного разу з мосту в Тибр заходилися скидати собак та кішок, і при цьому так горлали, що розбудили весь люд, і нічна сторожа на чолі з трибуном поспішила до них, переконана, що там когось убивають. Сенека уникав ходити з ними, він соромився дурних витівок, проте перечити боявся, а влітку взагалі виїхав у Баї, щоб там на теплих водах підлікувати свою подагру. Імператор зітхнув вільніше, бо позбувся обридливої опіки, і тепер пронизливі сірі очі вчителя перестали нишпорити по сторінках рукописів, вишукуючи неіснуючі помилки. До нього повернулася впевненість. На грудях, як талісман, він носив шкуру змії, котра ледве не задушила його колись у дитинстві. Він знову почувався обранцем долі, розумів, його має скрізь супроводжувати успіх. Його думки вільно ширяли у неозорих небесах, і він сміявся над своїми минулими страхами і писав ще більше, ніж досі. Сенеку вважав жовчним і пихатим старцем, котрий пописував моральні листи для молоді, а насправді був жалюгідним боягузом і безпардонним базікою. Він не мав іскри справжнього поета, котрий не корчить із себе розумаку, а сміливо у нестямі висловлює свої почуття. Зодік із Фанієм теж так думали. Сенека – лише ритор, оратор, який розтяцьковує барвистими красномовностями свої вигадані драми. Та це ж дурниця вірити цьому ревнивому безумцеві. Імператор сміявся сам над собою. «Правда завжди на боці молодості, а не ветхих старців», – вигукував він переможний. «Я вірю вам, друзі мої», – проказував Нерон, звертаючись до молодих людей, що попивали солодкавий прохолодний напій в імператорському саду. Це були здебільшого поети. Молодики-віршувальники з темним минулим, борзописці без жодної нагороди, які, скориставшись відсутністю Сенеки, заполонили палац. Нерон цінував їх не надто високо, не читав їхніх творів та й не цікавився ними. Однак вважав, що деякі з них мають гострий розум і тонкий художній смак. Поетів десятками постачали Фанії з Зодіком. Вони верховодили над цією різношерстною ватагою, у палаці почувалися як удома. Щодня ошивалися біля імператора. Тепер відмитий і причесаний Зодік носив сандалії зі срібними пряжками, а Фаній – тоги з імператорового плеча. «Я вірю тобі, Зодіку», провадив Нерон. «Ти заплакав, коли слухав стріловержця Аполлона. І тобі, любий друже Фанію, на тебе так сильно вплинули мої вірші, що ти зомлів». Уся їхня компанія поплюжила старих і обожнювала молодих. Нерон стояв на помості серед ліхтарів та квіткових гірлянд, ледь схиливши свою кучеряву голову. З кіфарою в руках, на якій щойно грав, акомпонуючи своїм віршам, він зійшов униз, кивнувши юрбі, як це завжди роблять великі артисти. А в кінці літа верховний жрець звершив жертвоприношення капітолійському Юпітеру, офірував йому висічену на золотій дощечці елегію Нерона про смерть Агамемнона, а в скринці, оздобленій перлами, вперше зголену імператором бороду.
троє поетів у термах. Сенека лише восени повернувся до міста. Він уже кілька не знав, що й думати. Чекав, досадував, сердився. Однак часу марно не гаяв, закінчив фієста. Зранку він ходив у терми, щоб продовжити розпочати в баях лікування. Ішов, спираючись на ціпок, бо гострий біль раз по раз пронизував кінцівки. Перетнувши Аргілет, де стояли книжкові крамнички з усілякими літературними новинками, він подався до форуму. Клієнти юрмилися біля будинків патрицій, чекаючи, коли відчиняться двері для вранішнього привітання. Ранок був чудовий. Рожево-жовте сонячне проміння оповило серпанком вічно прекрасну статую Алківіада, яка стояла на форумі, накинуло золотий плащ на струнку постать Марсія. Майдан поступово повнився людьми. Нічні гульвіси маленькими та великими гуртами поверталися додому. Інколи хтось нахилявся над канавою, щоб поблювати. Поблизу сонячного годинника на своїх звичних місцях перемовлялися підпільні адвокати, метикуваті й жваві. Прибували натовпи роззяв, тих, що б'ють байдики до пізньої ночі, стовбичать на форумі і невідомо, з чого живуть. Потім з'явився люд, що розсвічує і живить какофонію міського майдану. Маклери, гендлярі, відомі лихварі, посередники, продавці, що позіхаючи неквапом відчиняли свої крамниці. Вуличний хлопчак перед статуєю вовчиці продавав сірники, а міняйли, пачкарі й банкіри, кремезні римляни та сухорляві юдеї голосно теревенили, повсідавшись на кам'яні лави під арками своїх крамничок. Від звичного різномов'я в повітрі стояв суцільний клекіт. Пахощі змагалися із смородом на кожному кроці. Густий яблуневий запах, фініковий аромат змішувалися з випарами рибних рядів і нестійкими пахощами крамниць із парфумами. Сенека весь поринув у вранішню круговерть, вдихаючи різні запахи і насолоджуючись звабою швидкоплинного життя, благословенного цього осіннього ранку, болісного і щасливого. Замить філософ наддав ходи, почувши далекий дзвін, який сповістив, що відчинились ворота у терми. Коли Сенека поминав храм Кастора, то зненацька зупинився, мов укопаний, прикипів поглядом до стіни будівлі. Там, серед усіляких кривульок, якими часто розмальовують міські мури, поруч із вирізбленими на бронзових табличках новими статтями законів та об'явами про наймання кімнат, поміж непристойних слів та малюнків хтось вивів червоною крейдою: «Нероне, ти чуєш цей шум? Це на небі сміються боги з твоїх римувань, недолугий ти віршомазе». На обличчі Сенеки промайнула здивована усмішка. Далі він посерйознішав і осудливо хитнув головою, ніби питав у самого себе: «Бачиш, до чого ми вже дійшли?» 3 місяці він не був у Римі. З людьми не бачився, навіть уявлення не мав, що, власне, сталося. Невже про це всі знають? Як це сталося? Незбагненно. Народ любив Нерона. Імператор щедро роздавав хліб, знизив податки, влаштовував бої гладіаторів, збіднілим патриціям призначив довічну ренту. Всі стверджували, що після Калігули і Клавдія на трон зійшов добрий імператор. Та й на форумі подейкували, що молодий імператор не хотів підписувати смертного вироку навіть 2 грабіжникам, і коли перед ним поклали указ, важко зітхнув, неначе шкодуючи, що вміє писати. Невдоволення не відчувалося. Нечисленні сім'ї республіканців, де ще жили спогади про дні минулі, підкорилися чи відсиджувалися у своїх провінційних маєтках. Сенека дивувався. Він наддав ходи, щоб швидше дійти до термів, де на нього чекали друзі. Брамник в одежі абрикосового кольору впустив його. Потім до Сенеки кинувся роздягальник, допомагаючи зняти тогу. Молодий араб тицнув йому в руку акта діурна, щоденну офіційну газету, яку філософ почав із цікавістю читати. Імператриця Агріпіна сьогодні приймає 4 сенаторів.
Про Нерона ані словечка. Протокол засідання Сенату. Багато шлюбів та ще більше розлучень. Бік. Театральні плітки про Паріса і, зрештою, велика стаття про Зодіка, відомого поета. Сенека відклав газету. Довкола діялось щось несусвітнє. У термах милося тисяч зо три людей. Звідусіль чулося пирхання кранів, душів, плюскіт води, надривний свист пари, що рвалися з тісних труб. Десь іздалеку згори долинали звуки флейт. Це грав тутешній оркестр. Уже розпочався вранішній концерт. Вузькими галереями, що перетинали будівлю у всіх напрямках, сновигали слуги. Вони розносили відвідувачам їхні кольорові туніки чи таці з паруючими наїдками до трапезної. У кухні палахкотів вогонь. Кухарі пекли й варили. «Не бажаєш чогось замовити?» – спитав у Сенеки слуга, що супроводжував філософа в роздягальню. «Ні», – хитнув той неуважно головою. Неподалік кондитер продавав кістечка. Сенека роздягнувся і, спираючись на ціпок, попрямував до лазні. Він шукав свого небожа, поета Лукана, який завжди приходив сюди о цій порі, та знайомих, які могли переказати старому всі новини. У першій залі без даху під вранішнім небом застиг холодний басейн із темно-зеленою водою, де виднілися білі молоді тіла. Тут плавали атлети, які готувалися до змагань. Вони ковзали в товщі води з розплющеними очима, лише зрідка виринаючи на поверхню, щоб набрати повітря в могутні легені. Коли вони вилазили з басейну і витиралися, на їхніх тілах блищали краплинки води, і здавалося, що атлети плачуть. По їхніх обличчях котяться сльози. Сенека довго милувався красенями, однак друзів серед них не було. Проминувши напівкруглу залу, він зайшов до теплої купальні. У ваннах ліниво плюскалися розморені відвідувачі, а на кам'яних лавах масажисти й мастителі, раби-євнухи жорсткими рукавицями розтирали тіла гостей. Лукан, певне, вже пішов звідси. Сенека зазирнув парильню, та годі було щось побачити крізь клуби пари. Голі люди кашляли, реготали, щось репетували безугавно. Зрештою Сенека піднявся на горішній поверх і в кутку зали відшукав своїх друзів. Лукан уже викупався. З чорним розкуйодженим волоссям, яскраво-пурпуровому вбранні він стояв біля диванів і розмовляв із співаком Менекратом та своїм шанувальником Латином. Останній – запальний і допитливий юнак, який процвиндрив весь батьківський маєток і тепер тулився по горищах, завжди терся поміж відомих поетів. «Вітаю літераторів!» – жартівливою шанобою вигукнув Сенека. До нього підбіг Лукан і двічі поцілував у губи. Колись Сенека був першим його покровителем. Він відкрив виняткові здібності у хлопчика, ще коли той учився в Афінах, і забрав його до Рима, а згодом молодих здобув довір'я і милість самого імператора. Завдяки цьому він невдовзі став квестором. Своїми віршами, блискучими виступами в театрі Лукан завоював прихильність поетів і жінок. Його вважали найкращим серед сучасних латинських поетів, а його поема «Орфей» днями була відзначена літературною премією. Лукан аж сяяв від надмірного самовдоволення. «Нарешті я зустрів тебе», – сказав він і ще раз поцілував старого. Лукан мав пишну шевелюру. Він народився в Кордубі, в Андалузії, і в його жилах, як і в Сенеки, текла гаряча іспанська кров. Над його кучерявою чуприною годинами трудилися перукарі. Нігті йому чистили щіточками, і він ніколи не шкодував для себе парфумів і помади. Тож від нього завжди струменів приємний аромат. «Не буду вам заважати», – мовив Сенека, який добряче захекався, піднімаючись угору, і відразу приліг на лаві. Він узяв книжку, що лежала неподалік, і почав її гортати. Захоплений балачкою, Лукан звернувся до Менекрата і Латина. «Учора я теж проглядав вірші, однак подужав лише два рядки. Сьогодні це читати вже неможливо». «Сподіваюсь, мова не про мене?» – зацікавився Сенека. «Ні-ні, про Вергілія», – засміялися у відповідь. «Ну, це твоя ідея, Фікс», – усміхнувся Сенека і заплющив очі. «А хіба не так?» –
гарячкував Лукан. «У нього нема жодного живого слова. Барабанний дріб, бездушний офіціоз. Це все давно своє віджило. Однак поки що про це воліють мовчати». Четверта пісня Либончогось варта поштовхнути.